маємо, є дуже багато застережень. І ми стараємося до них прислуховуватися. Коли ми проходимо біля ряду будинків, там стоїть така табличка «Осторожно, у дворі злий собака». І ми віримо цьому застереженню. І ми не пробуємо перевірити його на практиці, чи правда це. Тому що практика показує, що там дійсно буде собака. Коли ми проходимо біля якогось трансформатора, там пише «Не лізь, бо уб'є». І ми віримо цьому застереженню, і ми навіть не пробуємо перевірити, а чи це правда. Ми йому віримо, ми вірою приймаємо те, що там написано. Бо практика показує, що були люди, які туди влізли, їх вбило. Коли ми проходимо і десь написано, що осторожно, тут вибухонебезпечні речовини, ми також віримо цим застереженням, бо практика показує, що ті, які не слухали, вони попали під дію цих речовин. Знаєте, як дивно є, коли Божі застереження, які Бог говорить, люди вроді би і вірять, але вони або хочуть перевірити, або взагалі просто не вірять і не приймають Божі застереження. По одній причині. Тому що дія цих застережень, вона відкладена на майбутнє. Відповідальність за порушення цих застережень буде потім. Написано, не скоро суд завершається над худими ділами. Від того серця синів людських не боїться робити зло. Но так чи інакше, Божі застереження, вони спрацюють. Сьогодні я би хотів говорити з вами, нагадати вам одне із застережень, яке говорив Христос. І будьте певні, що воно спрацює, воно буде працювати. Не сьогодні, то завтра, не завтра, то у вічності. Но воно обов'язково спрацює в твоєму житті. І ти попадеш під дію цього застереження. Це застереження написано в Євангелії від Луки, 17 розділ, 32 вірш. І написано так. Пам'ятайте жінку Лоту. Ось таке застереження. Пам'ятайте жінку Лоту. Чому Церква Христа повинна пам'ятати про жінку Лоту? Щоб зрозуміти це застереження Ісуса, ми повинні повернутися до часів Лота. Лот жив в Содомі. Содом був грішний. Лот сам його вибрав своїми очима, як люди часто очима вибирають ту чи іншу країну для проживання, орієнтуючись на багатство цієї країни, чи на добрий клімат, чи на красиву природу. Десь приблизно так очима вибирав і Лот проживання собі, своїм слугам, і своїй жінці, і своїм дітям. Но оказалося, що місцевість, яку він вибрав, була дуже гріховна. І Господь, задумавши суд над цією землею, він каже Лотові вийти з цієї землі. Коли два ангели прийшли в Содом і попередили Лота і його сім'ю про суд, який звершить Бог над цим домом, вони сказали виходити пошвидше, і було при цьому сказано обов'язкова умова – не оглядатися назад. Біблія не говорить, як звали жінку Лота, це сокрито від нас. Біблія не говорить про характер цієї людини, Біблія не говорить про щось інше, що мало відношення до жінки Лотової. Просто жінка Лота. Коли вони виходили з цього Содома, жінка Лота оглянулася. І я не розумію, чому вона оглянулася. Можливо, вона оглянулася за цим, що було в її попередньому житті. Сім'я Лота була досить заможньою. Коли ми читаємо, що Авраам пішов на війну і взяв з собою 318 своїх слуг, це були пастухи. Ви можете уявити розмір стада, який пасуть 318 пастухів. 30, 50 овець чи навіть 100 може пасти одна людина. 300 людей пасуть дуже велике стадо. Таке саме стадо було і в Лота. В Лота було багато слуг. Лот був дуже багатою людиною. Сім'я Лота була дуже заможньою. В один прекрасний день приходить Господь в їхнє життя і дає повеління все залишити. Залишити гроші, які набувалися все життя, залишити скарби, залишити все багатство, ради якого вони працювали все своє життя. Звичайно, було що втрачати, але була ціна поставлена, це їхнє життя. Або життя дароване і треба все залишити, або помреш разом з содомлянами. Тіло жінки Лотової виходило, але її дух, про який говорили брати, її душа,
Вона залишалася там в Содомі, там залишалися всі багатства, там залишалося те, ради чого жила жінка Лота. Їй було жаль за цим всім, і в один прекрасний момент вона не побоялася порушити ту умову, яку сказав Бог, не оглядатися назад. Вона оглянулася назад і стала пам'яткою для всіх майбутніх поколінь. Вона стала соляним стовпом. Бог звершив свій приговор на місці за порушення того слова, яке він проговорив до сім'ї Лота. Чому цей вірш має мати місце в Церкві Христові? Тому що, друзі мої, нас Господь вивів із Содома як сім'ю Лота. Нашу душу, наш дух, наш розум, наші звички вивів Бог із Содома. І виводячи нас із Содома, Господь до нас сказав те саме слово, яке він говорив до сім'ї Лота. Назад не оглядатися. В день водного хрещення апостол Павло в Римлян 6 розділі каже, що в день водного хрещення людина повинна похоронити своє попереднє життя. В день водного хрещення з води має воскреснути нова людина, створена за подобою Божою в Ісусі Христі. Но я вам хочу сказати, що на практиці буває рідко так. На практиці людина виходить з води, тягнучи за собою ряд пристрастей, ряд гріховних пожадань, які вона мала в цьому світі. І Господь каже не оглядатися назад. Це значить відказатися від того способу життя, який ми ісповідували в світі, від тих пристрастей і від тих звичок, які ми мали у світі. Хтось у світі любив матюкатися, хтось у світі любив осуджувати, хтось у світі любив футбол, хтось у світі любив бокс, хтось у світі любив дивитися цілими днями в телевізор, хтось у світі любив щось інше. Господь у той день, коли вивів тебе із Содома, він сказав, назад не оглядатися. А що це значить? А це значить, що в новому житті нема місця нашим пристрастям, які ми мали у світі. Ви, каже, були мертві. Там у світі ви були мертві по гріхам вашим і преступленням вашим, ви були мертві для Бога. Но тепер Господь тебе оживотворив в Ісусі Христі. І при цьому він каже, не оглядатися назад. Подивімося кожен із нас своє життя. Чого ми і скільки чого ми натягнули в своє життя нове і старого життя. Вже нове життя в Ісусі Христі, а я до сих пір живу по-старому. Я до сих пір цілими днями дивлюся в телевізор, я до сих пір осуджую, я до сих пір зв'язаний футболами, боксами, іншими різними пристрастями, хто чим був зв'язаний у цьому світі. В новому житті в Ісусі Христі нема місця старим пристрастям. Назад оглядатися не можна. А що буде, якщо я не послухаю цього застереження? Що буде тоді, дорога церква? Буде те, що сталося з жінкою Лотою. Можливо, ми не станемо в один прекрасний день соляним стовпом. Но повірте, міра наказання нам вже визначена. І ми попадаємо під дію того наказання, яке оприділив Бог. Люди деколи думають, а може буде по-іншому. Може Бог не звершить суд при цьому, що я живу по суті попереднім життям. Я змінив обряди, я змінив релігію, я змінив церковні традиції, но сам як такий я не змінився. Я продовжую ісповідувати старе життя. Я живу старим життям в новому Христовому тілі. Я живу старим гріховним життям. Декілька років назад один азербайджанець у Києві, незважаючи на те, що була така табличка, яка застерігала, що туди не можна залазити, бо там є хижі звірі. Він з криком «Я Даниїл» заліз у вольєр з левами. Він надіявся, що станеться чудо. Він кричав «Я Даниїл», люди, які це бачили, вони дали пізніше інтерв'ю в газету, що він з криками «Я Даниїл» йшов в сторону левів. Табличка, яка застерігала його, що з хижими звірами шутки погані на нього не діяла. Він надіявся на чудо, но чуда не сталося. Табличка, оця одна із левиць, швидко підскочила до нього і в долю секунди переламала йому хребта. Умертвила його на очах у глядачів, які це все бачили. Чуда не сталося у цього азербайджанця. І я вам скажу, чуда не станеться і у нас.
Що людина посіяла, те вона і пожне. Ісус Христос сказав, хто ставить руки свої на плуг і оглядається назад, непридатний для царства Божого. Бог не каже, що ти увійдеш у царство і будеш там маленький. Бог по-іншому говорить, ти непридатний для Божого царства. Ти не можеш війти в Боже царство, тому що ти є людина цього світу. Ти живеш по-світськи. Ти світськими пристрастями наповнений, і ти виконуєш волю пристрастей, які живуть в твоєму житті. Як же ти можеш удостоїтися війти в царство Бога Отця і Ісуса Христа, куди входять люди, які живуть небесним, а не земним? Сьогодні є час подумати, і сьогодні є час ще молитися до Господа, щоб Бог дав нам перемогу над тими пристрастями, над тими гріховними звичками, які, можливо, супроводжують не один десяток років нас у християнському житті. Не рік, а десяток років. Біблія каже, що євреї 40 років ходили по пустині в розумі своєму, не залишивши Єгипет. Вони вийшли з Єгипта, але Єгипет не вийшов з них. І апостол нагадав ці слова, які говорив колись пророк, що доми Ізраїлю, кому ви служили цих 40 років? Чи не служили ви тим богам, яких ви знали в Єгипті, носячи в серці своєму Молоха і Рамфана? Молох і Рамфан. Друже дорогі, кого носиш ти сьогодні в серці своєму? І який Бог сьогодні наповнює твоє життя? Він нас витягнув, і він нас помив, і він дав нам чистий одяг. І ось проходячи по одній із церков, Дух Святий говорить до Іоанна на Патмосі. Ангелу церкви в Сардах напиши. Проходячи церкву Сардійську, Дух Святий каже таке слово. В Сардах я знайшов тільки деяких людей, які не осквернили свого одягу. Вони достойні, вони в білому одязі, і вони є достойні, і вони будуть зі мною, бо не осквернили свого одягу. Скажіть, а що інші? Інші осквернили. Скажіть, чим? Тими гріхами, які вони колись зробили в цьому світі. Бог зняв гріхи, Бог простив гріхи, Бог дав тобі чистий одяг. Де твій чистий одяг? Скажіть, друзі мої, хто із нас до сьогоднішнього дня, з моменту водного хрещення, коли дав нам Бог чистий одяг, хто із нас зумів не осквернити свого одягу? Хто з нас зумів поставити край тим гріховним пристрастям, які колись керували нами в цьому світі? Хто із нас сказав, що назад дороги немає і живе по-новому з того дня, і я заключив завіт із Господом? Брат Артур говорив в своїй проповіді, що буває так, що люди поженилися, дали обіцянку один одному, а потім дивляться по сторонах на других чоловіків і на других жінок. Знаєте, як буває часто у світі? Буває так, що люди женяться на людях, яких вони не люблять, дають їм обіцянку, що вони їх будуть любити, а потім не можуть їх любити і не зможуть їх любити, тому що вони, по суті, дали свою обіцянку любити того, кого вони не люблять. І потім цю обіцянку виконати дуже складно. Щось подібне буває в духовному житті. Люди, часто приймаючи хрещення, дають обіцянку любити того, котрого вони не люблять, котрий їм не милий і життям котрого вони не збираються жити. І тоді обіцянку виконати неможливо. Неможливо любити того, кого не любиш. Тому, церква дорога, якщо ти є та людина, яка любить Ісуса Христа, тобі під силу виконати ту обітницю, яку ти дав Богові. Тобі це під силу, бо ти його любиш. І Бог тобі в цьому допоможе. Але треба прикладати старання. Господь нас обмив, Господь нам очистив, Господь дав нам білий одяг, Господь дав нам новий розум, Господь дав нам нового духа в Ісусі Христі. І Бог дуже дивується, коли людина, яка має новий дух, новий розум, новий одяг, коли вона сама свідомо повертається в ту блювотину, з якої вона була забрана Господом. Я не говорю тут поганих, якихось скверних слів. Апостол Петро прямо так і виразився, що людина, яка залишає Божу дорогу і повертається назад, це вимита свиня, яка йде назад валятися в багні, і пес, який повертається на свою блювотину.
Пробачте апостола Петра за такі некоректні слова. Ну він саме так сказав. У багно повертається і у блівотіну. Я думаю, церква Ісуса Христа, нам не потрібне не багно, не блівотіна. Там нема ні радості, ні добра, ні благословіння. Тому ми зараз будемо молитися до Господа, щоб ті гріхи, запинаючі гріхи, якими ми зв'язані, які нам мішають приблизитися до Ісуса Христа, щоб вони були забрані з нашого життя. Ісус сказав, якщо син людський не звільнить вас від гріха, ви помрете рабами гріха. Нам потрібний Ісус. Нам потрібний Ісус. Но Ісус силою не забере ні в кого нічого, що ти любиш. Ти маєш сказати, Господи, я ненавиджу це, ну мені важко залишити, допоможи мені. Господь не буде тебе забирати те, що ти любиш. Ти повинен возненавидіти те, з чим ти зв'язаний, і просити у Бога звільнення від свого гріха. Кожний із нас знає свій гріх, яким він зв'язаний. Кожний із нас знає ту блівотину і то багно, з якого він не може вийти по сьогоднішній день. Но є кров Ісуса Христа, є перемога, яку звершив Божий Син на Голгофі, і є сила в крові Ісуса Христа. Тому ми зараз будемо взивати до сили Його крові, щоб кров Ісуса, Сина Божого, звільнила нас від гріховних пристрастей. Щоб ми, будучи в новому тілі, з новим духом, служили Ісусу Христу. І не жили тим життям, коли ми жили колись у світі, коли не знали Господа. Амінь. Будемо молити.